Двоє людей загинули, ще троє у лікарні внаслідок аварії у Криму. На трасі Красноперекопськ-Сімферополь водій Opel Vectra не впорався з керуванням і на швидкості протаранив електроопору. Від удару двох пасажирок, що їхали в авто, викинуло на проїжджу частину. Після цього в іномарку, яка опинилася посеред дороги, врізалася Волга. Під колеса Audi, що їхало слідом, потрапила жінка, яка лежала на асфальті. Дальньому світі Волги. Ехал на ближнем, не увидел сильно, не увидел эту всю машину, она под трёх стояла посередине. Ну, получается, на двух полосах стояла. Я её ударил и всё. Дальше вот больше ничего пояснить дальнейшего не могу. Обидві пасажирки «Опеля» загинули. Постраждав також водій. Ще один пасажир іномарки забрали в лікарню пасажира «Волги». Обставини ДТП наразі з'ясовують даїшники.